На часі новини. Вітаю. Відключити сьогодні місто від води підприємство «Енеровінниця» просить обленерго. Водоканал заборгував «Енері» за попередній місяць 8 мільйонів гривень, розповіла Суспільному Тетяна Колодій, речниця «Енери» Вінниця. Керівництво «Вінниця облводоканал» наразі ніяких листів про заборгованість, про реструктуризацію не писав, не звертався з клопотанням про те, щоб відтермінувати дату оплати. Тому керівництво прийняло рішення подати лист на оператора систем розподілу про відключення комунального підприємства «Вінниця облводоканал» від електроенергії. Відключення може бути перенесено лише в тому випадку, коли буде здійснена хоча б частково проплата. Від енергопостачання водоканал обленерго відключатиме з 9-ї ранку. Розпочнуть із підкачувальних станцій. Це означає, що тиск води в кранах буде меншим, розповів Олексій Тарарака, директор комерційний обленерго. Зараз буде підключатися підкачки, це буде дуже серйозним шагом. Якщо от вони в найближчі дні не проплатять все-таки, то це означає, що напір буде меншим і меншим, і місто залишиться взагалі без води? Так. Також, що слідчим етапом буде очисне сооруження, каналізація. Водоканал ситуацію поки не коментує. Про це Суспільному сказала речниця підприємства Юлія Калуцька. Нагадаю, окрім «Енери» Вінниця 72 мільйони гривень, підприємство боргує обленерго. На останній сесії облради 26 вересня депутати виділили 5 мільйонів гривень на погашення боргу. Спершу ці гроші перекажуть на рахунок Вінниці обленерго, звідти їх перенаправлять на водоканал, який і перерахує їх Вінниці обленерго. Ці гроші тепловикам надійдуть із понеділка, розповів Микола Копачевський, директор обласного департаменту фінансів. До Вінниці приїхав кропивницький винахідник веломобіля «Пілігрим» Олексій Ганшин. Ось ці фото він публікує у мережі, здолав майже 400 кілометрів. До міста приїхав на велофорум, який розпочнеться сьогодні у молодіжному центрі «Квадрат» об 11:00. Бій армії ОНР із червоними та білими росіянами відтворять на цьогорічному фестивалі «Вінниця – столиця ОНР», який триватиме з 10 до 12 жовтня. За словами організатора фесту Віталія Головенька, 12 жовтня до Вінниці приїдуть близько 200 реконструкторів зі всієї України. У суботу на тематичних локаціях у Центральному парку Вінниці відтворять бій армії ОНР проти військ червоної та білої російських армій. Розпочнеться дійство о 15 годині. До Всесвітнього дня посмішки, який цього року відзначають сьогодні, 4 жовтня, у Вінниці відбудеться 4-й смайл-фест. Брати участь запрошують усіх охочих. За словами співорганізатора Дмитра Мира, розпочнеться усе традиційно зі смайл-параду, який стартує о 14:00 від Центрального парку. Як і минулого року, на вежі Артинова на один день прапор міста замінять на жовтий прапор смайл-фестивалю. І до погоди. Сьогодні у Вінниці хмарно з проясненнями, температури повітря до 12 градусів тепла. Опадів поки що не прогнозують. Наразі це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:00. Побачимось!